Моє ім'я Роман Шутов, я представляю International Media Support. АМС – це данська організація, міжнародна, знаходиться в офісі Копенгагені. Але ми працюємо по всьому світу і, зокрема, ми дуже активно включені в процеси допомоги медіа в Україні. Данія є одним з таких, знаєте, лідерів глобальних в плані просування прозорих політик цифрових, прозорості тех-платформ, їхніх алгоритмів і так далі. Тому це цілком природно, що АМС викликав себе бути партнером Донбас Медіа Форуму і організувати саме цю дискусію, яка присвячена діалогу з тех-компаніями. Сьогодні на цій сцені будуть люди з дуже різним профілем, з дуже різним фокусом, бекграундом. І мені навіть приємно розуміти, що дехто з них навіть сьогодні вперше побачити один одного. Чому? Тому що для нас це є added value, додаткова вартість, додатковий користь того, що ми робимо. Це ми зводимо в одну, зводимо разом різних стейкхолдерів, яким треба працювати разом для того, щоб досягти спільного інтересу. Дозвольте мені запросити на цю сцену, може буду рухатися в порядку латинської вети. Наталію Бєлікову з Білоруського прес-клубу, Максима Дворового з лабораторії цифрової безпеки України, Софуса Голдшмідт Педерсена з Міністерства закордонних справ Данії. Софус, є welcome. Софію Скибу, Перший Криворізький, Україна. Софія. Євгенія Стаднік, ЦЕДЕМ, Україна. І Йоанна Шиманська, артикл 19, Великобританія, ваш прочан. Я не знаю, як мені краще буде. Давайте буду стояти ось так. Я боюсь, що я буду стрибати з української на англійську, але у партнерів є переклад. Дозвольте мені перше запросити до слова пані Софію. Софія, ви працюєте буквально на передовій. Тобто на передовій не тільки інформаційної війни, а фактично на передовій війни кінетичної. І ви, як людина, яка безпосередньо стикається з усіма викликами, які є повсякденною реальністю місцевих медіа в Україні, тим більше в Україні на передовій. Скажіть, будь ласка, яким чином прозорість чи непрозорість політики алгоритмів тех-компаній, яким чином їхні алгоритми, їхні правила, як вони впливають на вашу роботу? Чи вам здається все з цим окей? І можна, 7 хвилин у кожного спікера і спікерки буде, я буду трошки авторитарний в плані часу. Дякую, Романе, за запитання. Доброго дня всім колегам і колежанкам. Направду, хочу трохи вас навіть так поправити. Я би не говорила про те, що ми, власне, на фізичній передовій, тільки я чую, що ми фанимо. Ні. Ми все-таки в Кривому Розі в безпосередній близькості, спочатку до нас долітає, а потім звучить тривога. Долітає, я маю на увазі, ракети або шахеди, але все-таки нам трохи простіше і у фізичному плані, і в інформаційному, ніж цей шум. Є таке, так. Просто тримайте мікрофон, то далі від себе. Власне, якраз до спікерів одне прохання просто, щоб одночасно був ввімкнений тільки один мікрофон у нас. Тобто ви взяли, вимкнули і на сіру спонжик поклали. Дуже дякую. Виходить, що так. Або той включений. Окей. Власне, поки ми говорили на Дніпропетровщині про лунав відбій повітряної тривоги, чому я завжди тішуся, але все-таки я до того, що нам в Кривому Розі, направду, трохи простіше, ніж, скажімо, в Северодонецьку, Лисичанську, або там, де зараз знаходиться наш засновник, який щойно дуже символічно перед панеллю написав про те, що спалив їхній підрозділ РЕП російський. Тому ми сьогодні тут говоримо про різну електронного штибу боротьбу. Ми з колегами вчора обговорювали цю тему. І знаєте, таку, всі вчора пили пиво, тато говорили про футбол. Коли ми
працюємо з Фейсбуком, з Інстаграмом, з Гуглом і так далі, у мене завжди виникає така дитяча, певно, що аналогія, мабуть. Ти приходиш на сусіднє поле у сусідній двір грати у футбол, нібито гра, яку знають всі, це століттями сформовані правила, ти їх дотримуєшся, але ти знаєш, що ти на чужому полі. І ти знаєш, що господар або господарка можуть змінити правила у будь-який момент, і всі ми, в принципі, до цього готові. У нас сьогодні круглий стіл чи дискусія? Дискусія, так. Ми часто, давайте не завжди, немає в соціології поняття всі, говоримо про те, що от Фейсбук мав би, Гугл мав би і так далі, і так далі. Але, направду, я так не вважаю, що вони мали би щось, вони нам винні. Це бізнес. І у бізнесу є свої правила. Ясна річ, нам прикро, нам боляче, коли нам приходять за якісь обережні, необережні слова, видимі бани, невидимі бани, бо ми стикалися і з тим, і з іншим, коли нам пишуть, що ми там у жовтій зоні, у зеленій зоні, в червоній зоні, в червоній зоні живемо 10 років, нам то вже не так страшно. Але, звичайно, і коли нас песимізують, ми теж з цим зустрічаємося. І ось буквально вчора в Інстаграмі ми знову потрапили в тіньовий бан. У нас там близько 60 тисяч аудиторії, а це фактично кожен 10-й криворіжець за останнім офіційним переписом, якщо там тільки криворіжці. Що робити з цією непрозорістю? Нам дуже бракує, власне, українського офісу, до якого можна було би дотягтися рукою і поговорити один на один, поговорити фейс-ту-фейс, а не писати роботом. Але, знову ж таки, варто підняти питання, можливо, сьогодні і про штучний інтелект, якого прихильницею, його розвитку в цілому, але зараз він грає з нами доволі таки злий жарт в сенсі роботи із метою, в тому числі, і із Гуглом. В своїй роботі кілька років тому, ще, мабуть, років 5-6 тому, ми стикалися з тим, що Google дуже сильно песимізував нашу сторінку. Ми часто зверталися з нашими айтівцями, власне, що у нас сталося, чому ми пишемо те саме, дистрибуємо краще, а читають нас гірше, і нам викотили низку зауважень про те, що ми, наприклад, ставили посилання на Google Доки, там, скажімо, якісь реєстраційні Google форми на конференції і так далі. І Google сказав, слухайте, ми забули повідомити, що у нас нові правила. Ми кілька місяців чистили всю цю історію для того, щоб повернутися до нашого звичного трафіку і так далі. І, власне, чому я згадую сьогодні про цю історію? Ми говоримо про те, що іноземні медіа мають частіше писати про війну в Україні, ми маємо більше її висвітлювати, але ми не знаємо, як на це відреагують великі корпорації через півроку, через півгодини, через півсторіччя. Тому тут теж ми ставимо для себе велике питання. Скажіть, от ви потрапляєте в якийсь черговий тіньовий бан, або знов там якийсь ваш контент видаляється і так далі. Що ви робите? У вас є механізм, хоч якийсь, достукатися до тих, хто це може змінити? Що ми робимо? Спочатку ми тупаємо ніжками. Потім, звичайно, ми подаємо скарги. Ми сьогодні теж з партнером згадували про те, що у нас є 2 відео, які ми принципово не видаляємо. Це відео приблизно за 16-18 рік. Це 2 стріми, власне. Одне із дня вшанування пам'яті загиблих на Майдані і одна трансляція сесії міської ради. І нам постійно прилітають, мовляв, що ми порушуємо правила авторські по музиці. Ми з ними погодилися 10 разів, сказали, окей, нехай ми порушили права гімну України, які лунали в трансляції, най буде. І фактично кожні 3-4 місяці Мета пише нам, слухайте, у вас там досі грає гімн України, зробіть це. Я скажу, я не можу нічого з тим зробити, якщо хочете, зробіть ви ваш майданчик, ваші правила. Інколи ми погоджуємося, інколи ми оскаржуємо, дуже часто ми мусимо оскаржувати навіть музику, яку ми купили, на яку ми маємо право, яку передали. Тому інколи нам просто доводиться прийти всі ці психологічні історії, ми зупиняємося десь на стадії прийняття. Дякую. З усіма техплатформами, з якими ви співпрацюєте, у вас є канал комунікації.
Бо ви говорите зараз про Фейсбук, правильно розумію? Так, я говорю переважно про мета, оскільки це Інстаграм і Фейсбук, де більше живе криворізького власне сегменту. Це робот, це чат, немає живої людини. Ми колись писали Катерині Крук, вона нас чи то проігнорувала, чи то не побачила, чи то не схотіла побачити, я не можу робити таких висновків. Ми намагалися поговорити з кимось живим. Була навіть одна з конференцій, на яку нас колеги з Львівського медіафоруму запрошували із власним офісом Метою. Нас послухали, наших колег з національних медій, про те, що ми не в трансляції слова Азов говорити можна, про те, що власне Азов, про те, що як ми там ухитряємося різні писати через крапочки, нулики і таке інше. Ну, сказала, що fear your pain, і на цьому власне все. Тому немає на всіх майданчиках людей, з якими можна переговорити. Буде смішно, вочевидь, якщо я наведу приклад нормальної комунікації, але в останній нормальну комунікацію з соцмережами ми бачили ВКонтакті. Оце слово краще не говорити голосно. Дякую, Софія, за такий детальний екскурс в повсякденну реальність медіа в Україні. Жень, у мене до тебе питання. Вчора у нас взагалі, ми всерйоз обговорювали можливість забанити Фейсбук у всьому світі. Скажи, будь ласка, чи наскільки сильно потерпають українські медіа від непрозорості техкомпаній в цілому? І я знаю, що ЦЕДЕМ робить дуже багато, щоб допомогти українським медіа. Так, дякую. Не тільки ЦЕДЕМ, насправді. Власне, Центр демократії та верховенства права – це одна з тих організацій, які є місточком, посередником між користувачами соціальних мереж. Зокрема, в даному випадку ми будемо говорити про соцмережі, які належать Мета. Ми є довірним партнером Facebook, і ми маємо можливість репортити всякого роду приколи, які видаються з контентом, безпосередньо по спеціальному каналу зв'язку до Facebook. Так, на жаль, ситуація не є досить позитивною. Власне, я трошечки зараз відходжуся назад для того, щоб перейти далі до проблем, які виникають в українських медіа. Ми, безперечно, не можемо заперечувати ту важливу роль, яку відіграють соціальні мережі для українців. Тому що це для нас є важливий спосіб швидко доносити інформацію. Особливо, якщо ми говоримо про фронтові території. Це швидка інформація про евакуацію, про гуманітарну допомогу, про найближче укриття. І, відповідно, коли медіа регіональні доносять цю інформацію до свого слухача, читача, але ці медіа знаходяться під постійною загрозою бану або видалення, відповідно, страждає як і медіа, які не може донести свою інформацію, які втрачає трафік, так і, відповідно, користувач і це соціальні мережі і читач цього медіа, тому що він втрачає можливість отримати життєво необхідну інформацію, яка може безпосередньо врятувати життя. Центр демократії спершу почав стикатися з проблемами модерації у Facebook ще десь у 2018 році, коли на суспільний мовник почалося дике нашестя ботів. Так, тоді виявили цю проблему, і що ми вирішили зробити? Ми вирішили шукати будь-яким можливим чином виходи на Мету, на Фейсбук. Ми цей вихід знайшли. У 2019 році ми набули статусу довіреного партнера, і ми не єдині в Україні організації. Також Максим також розповість про власне свою організацію, яка також є довіреним партнером Мета. Власне, що ми робимо? До нас надходять скарги. Ми самі перевіряємо їх на те, чи відбулося там порушення, чи не відбулося. Якщо ми бачимо, що згідно політик модерації контенту Мета порушення не відбулося, ми репортимо далі по цьому каналу зв'язку і відбиваємо, намагаємося відбити ці кейси. Наприклад, раніше, коли нам тільки дали статус Trusted Partner, до нас приходило дуже мало скарг. Ну, правда, декілька там, десяток на рік. За 2022 рік вже просто пішли
якісь нереальні цифри скарг. Ми зарепортили лише 533, тому що це були дійсно ті скарги, які потребували того, щоб відбити цей контент. 60% в нас були успішно відбиті. Вже за 2022 плюс 2023 сумарно ми отримали 1000 скарг. З них ми зарепортили десь близько 1000. Це дійсно ті, які не містили порушення. 66% на успішно відбитих кейсів. Це не тільки ЦЕДЕМ робить, я повторюю. У нас є trusted partner, вони не оголошуються. Це через питання безпеки, власне, самих trusted partner. Ми публічно про це говоримо, про нас знають, до нас звертаються, ви теж можете до нас звертатися. У нас є такий магічний чарівник Ігор Розкладай, месія репортингу. Ось, власне, він дуже горить цією справою, дуже її любить, і він із задоволенням, коли бачить, що дійсно соціальні мережі або через false positive, або через якісь інші певні непорозуміння, неправильно розуміють сам контент, він з задоволенням їх репортить і виходить відбивати це. Але я знаю, що ви теж працюєте на самі. Я маю на увазі, це я так делікатно підвожу до теми вашої мережевої роботи, яка насправді дуже потужна. Розкажіть, будь ласка, про це. Так, дивіться, як я вже зазначила раніше, ми не єдині довірені партнери в Україні. У нас є декілька, в нас є фактчекінгові ГО, які співпрацюють безпосередньо з Facebook. І що ми вирішили? Нащо нам боротися поодинці, коли ми можемо об'єднати наші зусилля і боротися всі разом. Тому що спільний голос, він сильніший, ніж голос одного. Дійсно, в мета знають про проблему України. Якщо ви думаєте, що проблема України в мета – це найбільші проблеми в мета, які є, ні, подивіться на країни глобального півдня, там свої приколи. Там, насправді, з модерацією ще гірше, ніж в нас. У нас, принаймні, є ці канали зв'язку, через які ми можемо достатньо швидко доносити наші проблеми. І, відповідно, так, ми вирішили абсолютно нещодавно об'єднатися і, власне, почати спільно працювати над тим, щоб створити мепінг проблем, які існують в Україні, які стосуються модерації в соціальних мережах. Зараз ми говоримо про соціальні мережі, які належать мета, але ми хочемо розширювати нашу діяльність і працювати безпосередньо з Альфабет, тобто на YouTube виходити. Можливо, у нас вийде також працювати з Тіктоком, але зараз для нас це темне поле, тому що там дуже-дуже великий пул роботи, і ми змушені поки що їсти слона по шматочках. Спочатку давайте розберемося з Facebook і Instagram. Ось, і, власне, що ми будемо робити? Ми вже почали нашу роботу. Ми будемо робити мепінг проблем. Наша основна мета – це розробити рекомендації для компаній, для бігтеку, для того, щоб вони могли більш гелікоптером в'ю подивитися на ситуацію, яка відбувається в Україні. Ми хочемо запропонувати їм рекомендації, які, я сподіваюся, вони хоча б частково приймуть, аби доповнити свої політики модерації контенту, тому що, нагадую, вони були створені для мирного часу. Політики модерації контенту в соціальних мережах – це про друзів, це про родину, це про котиків, це про ось це. Це не про війну, це не про конфлікти, їх не цікавить цей контент. Вони втрачають гроші, тому що вони втрачають рекламу. Вони потенційно зацікавлені в отриманні доходу. На війні вони втрачають цей дохід. Ось, і, власне, ми хочемо доповнити оці політики модерації на випадок того, коли їм доведеться працювати з контентом, який має в собі інформацію про війну і про події, пов'язані з війною. І тут так виходить, що для тих компаній тема України накладається ще на купу інших контекстів. Тому що є війна в Україні, але є ще війна в Судані, в Ємені, в Палестині, ще купа інших конфліктів. Є ще купа інших дуже сенситивних тем, таких як Вірменія, Карабах, таких як Білорусь. І питання, яким чином
наш український порядок денний резонує чи не резонує з порядками денних інших суспільств. Наталія, дякую, що приєдналася до нас. І тут мені здається, українським колегам, я знаю, що ти розумієш українську, українським колегам буде дуже важливо почути, як тема непрозорості, чи недостатньої прозорості, можливо, техкомпаній впливає на білоруські медіа. З того, що кажуть українські колеги, що вам резонує, а що у вас є специфічно ваше? Розкажи, будь ласка. Thank you, Roman. My apologies, I don't speak Ukrainian that well. I'll speak English. I would like to thank the organizers for inviting us. I think it's very important also to give slightly broader perspective on issues that basically we are all facing. I represent a media development organization from Belarus. So maybe for you to get a little bit of more context what is happening with us, I'll tell you a few words about the digital media market in Belarus. What happened? After 2020, there was a huge wave of repressions against journalists in Belarus. Entire newsrooms have relocated. My colleagues were arrested. 4 of my colleagues were arrested. They spent 8 months in prison. Then they were released. But the repressions are ongoing from 2020 every single day. Journalists are arrested. And basically, the media environment in Belarus looks sterile. The state controls TV, the state controls radio, print media, and it also has very strict internet regulations. On the other hand, Google and internet penetration is 90%, so that basically means that Google is, out of all those people, Google search and various types of Google services and also Android are used by 70% of the population. So you see the impact of big tech platforms is huge inside Belarus. But what happens? The state shuts down basically access to all the independent news information. So in a sense, we do have a situation like what you have in Donbass, when people basically have no access through just normal means of communication, through search, through Google News, through Google Discover to alternative information. If you search or go to Google News, you will see propaganda. And Belarusian state propaganda has aligned with Russian propaganda. So basically, you're all hearing the Russian narratives. One moment, though, is that recently, after the full-scale invasion started in Ukraine, there was alignment between Russian and Belarusian state propaganda, and all the anti-Ukrainian narratives have penetrated Belarus. But as the time went by, we do see that there is no huge presence of ongoing war or the invasion right now in the Belarusian even state media. It's not like in Russia. And also the support for the war among the audiences over the last 2 years has not increased. We still, most of the population, more than 70% of the population, are against the invasion. And a huge chunk of that is thanks to independent media who are really trying to reach out to their audiences from exile, because most of the Belarusian independent media, entire newsrooms, like huge newsrooms, they are located in Poland or in Lithuania or in Georgia. So we're having a very interesting situation with big tech. On the one hand, we have to comply with EU rules because we are already part of the EU market. On the other hand, we have audiences inside Belarus, and they are complying, the rules are applied to, the rules of Belarus. What happens with big tech? Big tech is not one big tech company. They're all different. And if with some we do have more or less established communication and partnership relations, like Google, different services, YouTube, and Meta, but things like TikTok, things like Instagram, what else is growing? X or Twitter. They're rapidly growing, but we have no contact with them.
they're not communicating, we don't know what their policies are, but we definitely see a growth, like over the last year, about 20% growth on Twitter, on TikTok, and on YouTube. Unlike in Ukraine, Facebook or Instagram is no longer playing a huge role. This is like an aging audience. It's not really developing. It's basically constantly going down. What is developing is YouTube and TikTok. And here the roles are very intransparent. For Google and for Meta, Belarus does not exist at all. Not even on the level of fact checkers or trusted partners, because before the full-scale invasion, they were part of the Russian segment of the market. We don't exist to them, language-wise. Yes, we do have a problem with Belarusian, and many people speak Belarusian, but everybody understands. And we can't even compete within our Belarusian territory, let's say with state media, we can't. We have to compete with Russia, which is, you can imagine how difficult it is. So usually when we are in communication with big tech, especially Google is like the most important for us, is we speak of digital decolonization for them, at least to give us a space to develop it, because their business decisions, we know, big tech is big money, but their business decision affects existentially the existence of a nation. So for us, that's like the primary issue. The second issue is the language. We want, because Russian and Belarusian are both state languages, and for us to be able to compete inside Belarus, with all this Russian speaking and Russian content, we need to have Russian for Belarus, which is localized. This has not been done yet. And the last thing, speaking about Facebook, for example, or Meta, we don't have Belarusian fact checkers, trusted fact checkers. So Georgian and Ukrainians fact checkers fact check, information for us, which creates even more difficulties for us in communication. So we are several steps away, you're ahead of us, so we are also looking at you and taking your experience and also following your the route that you have laid or the path that you have already laid for us as well. Thank you. Jen, so it is correct if I say that for Belarusian citizens, the matter of lack of transparency of tech companies is directly a matter of their access to information. And for independent media in Belarus, this is directly a matter of their very survival and their ability to deliver the content to people. Yes, because for people inside Belarus, they actually use Google to Google things. They're not using Yandex. They're not hugely present on Kontakte or this, what's the other one, Internetglasniki. They're not really there. The audience is on Western platforms. But when they Google something, they usually see Russian or Belarusian propaganda. That's it. Really, you have to go pages and pages, to receive at least some alternative information. Same goes for independent media, because they're blocked. They have to use mirror services. They are so pessimized that you have to really know what you're looking for to find this information, which has already had impact. Over the last 2 years, the penetration and the reach to audience, with alternative information is decreasing. Not very fast. I mean, we could have expected, falling, basically like slumping down, but no, it's very gradually, but decreasing. Just to add even more understanding of this severe reality to you partners, you know that in Belarus this is criminalized. I mean, very commenting and engagement with content of independent media. Yes, media consumption is criminalized. So yes. how does this affect your traffic? Well, people don't follow, they don't like, they don't share, but we do know that they read. You just go to, let's say,
Telegram or YouTube. This is why we think YouTube is growing and TikTok is growing, because this is the safest consumption that people inside Belarus can afford. You don't have to subscribe, you can switch up the history and then nobody knows what you're watching. So this is the most rapidly growing platform for us. But here the language is really important, because for us, we are producing lots of video content, and actually all the newsrooms in Belarus have gone digital long before the 2020 because of how the infrastructure was developing. So Belarusians are actually used to consume content online, and YouTube is growing. So we have lots of interesting YouTube channels on various topics, and we would like to promote the reach, to Belarusian audiences. But if the content is in Belarusian or in both Russian and Belarusian, which is also a strategy, we can advertise it to the audiences inside Belarus because the language is not supported. Супер. Тобто ви розумієте, наскільки ситуація важка. Тобто самі тех-компанії не є, для них білоруської мови не існує. Люди, коли бачать контент незалежних білоруських медіа, навіть коли вони хочуть його бачити, але вони не взаємодіють з ним, тому що за це їм світить термін. Наступного дня їм просто не видасть алгоритм цей контент. І тут питання, а чи тех-компанії в курсі, що це відбувається? Відповідь так. Питання, а вони взагалі якось щось роблять? А на що їм це? Колись одна людина ще тоді з Твіттера пояснила мені на пальці, що розумієш, ми робимо гроші. У нас стільки людей роблять бізнес, і от стільки роблять content moderation. Тобто для них інвестиція в content moderation – це втрата грошей, дуже великих грошей. І тому дійсно там з їхнього боку часто, на жаль, стратегія виглядає так, що давайте ми зробимо красивого відповідального чи відповідальну, і хай ця відповідальна бігає і по всіх заходах, ефірах і так далі робить красиву видимість нашого того, що ми в діалозі, але насправді це часто відбувається тільки видимість діалогу. І те, що роблять люди, які зараз сидять на цій сцені, це вони добиваються того, що це був не видимий діалог, а справжній, реальний діалог. Жень, питання до тебе. Скажи, а чи задумувались українські партнери над можливістю міжнародної співпраці? Тому що ми бачимо, що питання чутливості тех-компаній до нашої повсякденної реальності, воно ж не тільки наше. І частина адженди дійсно є спільна. А чи немає, чи не обговорюється якогось міжнародного формату? Спойлер, обговорюється і навіть робиться. Ми мусимо розуміти, що аудиторія, яка охоплює там країни пострадянського Союзу, для тої ж, наприклад, Метал, вона є дуже-дуже маленькою. Це щось приблизно 63 мільйонів. Десь так. Наприклад, Індія охоплює 370 мільйонів активних користувачів. Давайте тепер подумаємо, яка аудиторія є більш вигіднішою для соціальних мереж. Але суть в тому, що наші проблеми є занадто серйозними і занадто гучними. І, відповідно, Україна не є єдиною країною, яка носить цей біль з модерацією контенту соціальних мереж, і не єдина країна, де модерація певним чином дуже сильно впливає на медіа українські. Ми розуміємо, що в нас є країни-партнери, які також страждають від тих самих проблем. Відповідно, поставили питання, що може зробити голос більш гучним. Це не тільки співпраця організацій, які в Україні займаються питаннями соціальних мереж, а це і співпраця з організаціями, які мають ті самі проблеми за кордоном. Відповідно, ми подумали, посиділи і вирішили, давайте кричати голосніше. І вирішили об'єднатися з організаціями. Зокрема, Білорусь також входить в цей пул організацій, для того, щоб зібрати мепінг проблем з усіх країн і
видати вже рекомендації для соціальних мереж з огляду на практику цих країн загалом. Тобто не тільки Україна буде подавати свій пакет рекомендацій з точки зору на країну, яка перебуває в повномасштабній війні, а також і країни, які перебувають під безпосереднім впливом російської пропаганди, різних типів російської агресії також. І ми хочемо звучати голосніше. Тому так, такого роду об'єднання будуть і міжнародного характеру. Дякую. Максиме, а в Україні вже 2 роки мінімум, да, діє цей формат Tech for Democracy, в якому були там спроби зробити такий місток між громадянським суспільством, плюс урядом, плюс медіа з українського боку, плюс тех-компанії, це там Meta, Microsoft, Google, TikTok з іншого боку. Воно йшло важко, дуже багато винесено кроків. Розкажи, будь ласка, які можна винести уроки з попереднього досвіду цього українського діалогу? Що ми можемо врахувати, щоб краще просувати нашу і українську, і спільну адженду та спільний порядок денний з компанією? Ну, насправді, перша річ, яку треба враховувати, це те, що в будь-якому діалозі з тех-компаніями ти маєш йти до них з достатньо чіткими вимогами, а не з якимись загальними розмовами. Ой, а в нас виділяється багато контенту, ой, а в нас є такі проблеми з алгоритмами, ой, а в нас є те. Фактично, кожна організація має на основі якихось даних, які вона або досліджує сама, або може побачити з даних партнерських організацій, прийти і казати, що ми бачимо там. Проблему і бажано з якимись числами в тій-то сфері, ми бачимо проблему в тій-то сфері, ми бачимо проблему з тим, що якісь рішення ви приймаєте винятково на практичному рівні, але ніде про них не голосуєте і про них знають буквально якісь одиниці людей, як всередині компанії, так і назовні. І тільки з тим, аби покращити цю прозорість, цю відкритість, те, що англійською називається словом accountability, тільки з такими вимогами ти можеш до них приходити, тому що інакше це все перетворюється в розмову заради розмови, і в розмову заради розмови ніколи не закінчується нічим змістовним. Власне, більш змістовними насправді були комунікації в рамках певних інших форумів, в яких моя організація Лабораторія цифрової безпеки брала участь. Це були історії, які зав'язані на міжнародних партнерів. Під міжнародними партнерами я маю на увазі міжнародні неурядові організації, на кшталт Access Now, на кшталт Артиклю 19, на кшталт інших подібних форумів, тому що теж до певної міри це, звісно, історія про колоніальну, постколоніальну динаміку, але до таких організацій, до організацій, які базуються в Європі і є міжнародними, такі компанії дослуховуються набагато більше, ніж просто до якихось локальних партнерів. Тому, якщо ви хочете брати участь якщо ви хочете спробувати вплинути на політику таких компаній, на тій стадії, на якій ці процеси побудовані станом на сьогодні, вам варто долучатися до мережі, які створюють такі партнери. Прикладом більш-менш якогось успішної взаємодії я можу назвати одну з речей, до якої долучалися власне ми від України ЦЕДЕМ. Це історія про декларацію щодо модерації контенту під час кризи, яку була, власне, в співавторстві з нами, була вироблена Access Now, власне, там іншими біля 10 організацій, в якій було викладено, власне, принципи того, яким чином має відбуватися модерація контенту до криз, під час кризи, після кризи, і коли ти, власне, йдеш з достатньо ґрунтовним документом, де ти пропонуєш, як саме варто побудувати процеси всередині компанії, ти так само можеш отримати якийсь більший фідбек або зі здивуванням для себе, наприклад, зрозуміти, що якісь із цих політик насправді всередині компанії є, просто вони або не публічні, або нормально не інфорсяться, або нормально просто не впроваджуються в життя. Інший форум адвокації якихось змін політик в рамках онлайн-компанії, яким ми активно користуємося, це
відносно нещодавно це не зовсім відносно, вже 2, здається, роки існує, чи не 3, в меті Oversight Board, тобто наглядова рада, і ми в кейсах, які вони розглядають, ми активно долучаємося до процесу надання публічних коментарів стосовно тих питань, які хвилюють нас як організацію. Нас як організацію, безумовно, хвилюють питання модерації контенту під час війни і з питань дотичних до війни. І ми теж бачимо, що в низці справ, до яких ми долучалися, наші позиції наглядовою радою були враховані, і це теж, принаймні з тої точки зору, які комітменти на себе взяли компанії, а компанія, Мета взяла на себе зобов'язання фактично дотримуватися і виконувати рішення Oversight Board, то декілька з рекомендацій наглядової ради, вони якраз стосуються розкриття кризових протоколів, питання зміни політики, зобов'язання змінити політику стосовно зображення військовополонених. Можна також згадати їх кейси стосовно, в яких вони більш детально розбирають стосовність правил по закликах до насильства і домови ворожнечі під час війни, і де вони, власне, рекомендують вважати заклики до права на самозахист такими, що відповідають свободі вираження поглядів. І так само із 4-й приклад, який я можу згадати, про який Oversight Board висловлювався, це випадок пов'язаний з розкриттям списків заборонених організацій, або це, власне, те, що стосувалося Азова, тому що це якраз та річ, про яку ми знаємо ми знаємо про її наявність через витоки, але ми не знаємо достеменно, які організації до неї віднесені. Тобто це теж хороша арена для адвокації позицій стосовно змін політик. Знову ж таки, є питання виконання, і на те, щоб виконати ці рекомендації, має достатньо велика кількість часу, тому що, як Роман зазначав, в принципі, вже багато говорилося для компанії. Перш за все, основним елементом є отримання прибутку, а будь-що, що обмежує, власне, що змушує їх збільшувати інвестиції в due diligence, в написання нових політиків, в модерацію, в content governance. Це зупиняє їх це зменшує їх прибуток, і вони на це йдуть неохоче, але низка там тих же регуляцій в Європі, які є станом на сьогодні, Digital Services Act і там на рівні Сполученого Королівства Online Safety Act, який там теж нещодавно прийняли, це все одно буде змушувати компанії ставати перед вибором, або вони інвестують в сейфті, в безпеку, в розуміння онлайн-сейфті, тобто не цифрової безпеки, а по суті безпеки інформаційної. Доречного терміну в українській мові немає, і гратися на розрізнені safety, security теж можна довго, але це саме про safety. І колись ми дійдемо до того, що подібні акти треба буде приймати і на рівні України, хоча теж виникає велике питання щодо їх впровадження, і навіть на рівні Європейського Союзу, бо ЄС теж не дуже знає, як там припасовувати ці норми до того ж Телеграму, який нам болить найбільше, а їм поки що не болить зовсім. Але побачимо, куди це буде рухатися. Тобто правильно я розумію, що зараз українське питання насправді для техкомпаній звучить в принципі про те, який їхній підхід до реагування на кризи, на війни, який їхній підхід до hate speech, як бути чутливими до контексту при регулюванні мови ворожнечі, що таке заклики до насильства, чи виправдані заклики до насильства як захисту. Я правильно розумію, що насправді те, що нам здається питанням дуже українським, насправді це питання дуже глобальне. Україна і українська вість – це ті речі, які насправді в цьому питанні по суті змушують піднімати нарешті дискусію про це питання не лише в контексті якихось внутрячків і не лише в контексті якихось того, що всім дуже хотілося називати громадянськими війнами, хоча найчастіше воно це не громадянськими війнами не було, а може стати, власне, має стати тою історією, яка має підштовхнути нарешті до переосмислення цих правил, переосмислення цього балансу на рівні
свобода слова і international armed conflict, тобто міжнародні збройні конфлікти, і яким чином вона має регулюватися не тільки державами, хоча б там по зміні парадигми цього питання на рівні держав теж зараз точаться дискусії, до яких, зокрема, партнери з артиклю 19 там ініціюють певний діалог, але і на рівні історії з змінами правил компаній як таких. Тобто це історія, в якій ми маємо теж відігравати достатньо активну роль, тому що ми on the front line, тобто ми на передовій розуміння того, як це діє, розуміння того, що треба з цим робити і яким чином ця парадигма свободи слова має змінитися. Ти хотів щось додати? Так, буквально декілька тез доповнення до Максима. Максим сказав, що бігтек неохоче може йти до певних змін. Це правда, але для того, щоб не засмучувати вас просто вкрай, хочу також доповнити, що насправді вони готові до цього діалогу. Просто вони чекають, коли ми підготуємо для них необхідний пункт цих рекомендацій. В принципі, до їх розгляду. Так, дійсно, самі вони не будуть в цьому напрямку працювати, але вони готові розглянути можливість до подальших змін. Але просто потрібно набратися сил і терпіння, і ми мусимо розуміти, що це не буде швидко, тому що ми мусимо рухати дуже серйозні машини, і ми мусимо змінювати. Ми не тільки будемо вносити зміни в якісь там правила модерації соціальних мереж. Компанії, які створювали ці соціальні мережі, це інша мова, це інша культура, це інша країна. Ми мусимо пробивати дуже багато шарів для того, щоб добратися до них і дати їм зрозуміти, що дійсно, так, ми розуміємо вас, ви заробляєте гроші, це абсолютно ок історія, але ви запустили машину, яка зараз має певні наслідки, яка використовується трошки інакше, аніж було першочерговою метою. Тому набираємося терпіння і працюємо. Так, Максиме. А я накину трішечки песимізму, тому що треба зразу розуміти, що все це не буде йти з усіма компаніями одразу, і якраз з тими компаніями, які нас в Україні зараз цікавлять найбільше, ніякого діалогу не буде. І тому треба чітко зрозуміти про те, що в цьому всьому діалозі вас не має бути третій гравець, це ми отримаємо третіми гравцями, все одно буде держава. І попри те, як ми завжди остерігалися того, що держави будуть там обмежувати простір свободи слова і так далі, держави дуже часто якраз в історії з компаніями і в історії зі змінами правил модерації в цих питаннях, як би це дивно не звучало, можуть бути союзниками, і, зокрема, міжнародні організації, на кшталт тих же ОБСЄ і інших певних міжнародних організацій, які працюють трошки в цих сферах і намагаються розробляти гайдлайни теж стосовно цього регулювання соцмереж, вони достатньо активні зараз. Наскільки я знаю, там з дня на день мають вийти рекомендації для держав якраз в контексті того, що вони мають зробити, аби покращити ситуацію з content governance на рівні ОБСЄ. Недавно були гайдлайни ЮНЕСКО з цього питання. Тобто інструменти, які виробляються в тому числі за допомогою держав, і ті, які репрезентовані в міжнародних організаціях, теж можуть бути достатньо союзницькими для громадянського суспільства, для медіа. І власне, в цьому діалозі вони можуть підкріплювати позицію в комунікації з компаніями. Я хочу наголосити зараз на дуже важливому пункті, який, мені здається, нам, українцям, дуже критично важливо пам'ятати. Що кожного разу, коли чергова мета чи черговий екс-твітер видаляє наш контент, чи ж у нас ще якісь там є правди з ним, ми маємо розуміти, що насправді ми маємо справу з чимось, що є значно більшим, ніж наша проблема. З чимось, що є значно навіть йде далі, ніж війна в Україні. Тому що якщо вас там забанили за чергове слово там кацап, я скажу це на камеру.
то насправді це питання не того, що мета якимось чином, не знаю, хоче, щоб ми там перестали ображати людей пожежу там росіян, а тому, що у мети ще недостатньо розуміє, як в принципі їй поводитися в таких ситуаціях. Коли війна, коли люди мають право на ненависть, коли люди мають право на висловлювання своєї точки зору, або коли вони говорять про геноцид, там, Бучі і так далі. Як вони отримують ці реакції. І тому, як сказала Женя, що тут мова йде про велику машину, яку треба рухати. Україна що зробила? Своєю позицією ми виявляємо це і ми робимо це, ну знаєте, просто для тих компаній вже, коли це було в Ємені, вони ще могли там, або в Судані, вони могли там це закривати очі. А на Україну вони очі вже не можуть. І ми тут виступаємо дійсно як такими, ми робимо крок вперед і нас підтримують. Білоруси нас підтримують, грузини нас підтримують. Не знаю, навіть є мене, що так. І тут у мене питання до Яни, тому що артикл 19, це одна з організацій, яка на глобальному рівні англійською пушить, а українською просуває, штовхає. Це треба агресивне слово, це насправді такий процес, знаєте, який потребує не фізичної сили, проштовхувати цей порядок денний, проштовхувати цей діалог з тех-компаніями. Яна, у мене питання до вас. Яким чином зараз цей діалог виглядає? Мені якось хтось із медіа колись сказав, що, друзі, ми вже для України зробили стільки виключень, ми вже буквально все, що стосується України, ми регулюємо ручками вручну. Але для нас це не влаштовує, тому що, окей, ви нас можете ще порегулювати вручну сьогодні, завтра не будете, Білорусі ви вручну не регулюєте і так далі. Нам треба sustainable, сталі рішення. Йоанна, як щодо просування сталих рішень? Як відбувається зараз цей діалог для чутливості тех-компаній до воєн, до чутливості тех-компаній до цифрової деколонізації? Дякую за внесення цього терміну. Що зараз робиться і на якому ми етапі? Thank you. I will speak English. I will add a bit of pessimism to what also Maxim said previously, because I've been dealing with big tech myself for the last 6 years. And I cannot say I see a lot of progress that we should already see after so many efforts of so many players, actors, organizations. I represent the Global Freedom of Expression organization, and of course we've been looking at this, at all these issues from the human rights perspective. Although every country has a different context, and we could hear it today with how it is in Ukraine, how it is in Belarus, other countries in our region also have different context, but all these issues with big tech are basically based on same global issues we have everywhere with big tech, which is lack of transparency on decision making, which are issues with accountability. So the fact that a user often doesn't know how to reach out and how to actually submit a complaint about a decision. And the lack of the human rights-based approach. Although we could hear also today that these are private companies and this is like different world, they have this right because they are private, but we think that, there are also already for many years the UN principles on business and human rights, and we consider that especially big tech, especially social media platforms, they bear such huge responsibility and they have so much power over news, over content, over disinformation, propaganda that is spread all over, that we cannot just agree that, okay, they are private companies, so we cannot do much here. So my
feeling is after like dealing with this the past couple of years is that this dialogue is it's ongoing, and we keep hearing, yes, we listen to you, we understand the issues, we want to resolve the issue, but in the end, then there is not much going on. And I think one of the, and I'm sure that they know because they've got recommendations already many times from many different players. I'm sure they are aware of what we've been asking them for. It's just, in my opinion, that actually a lack of willingness to take this human rights-based approach as private tech companies. And what I see also, having seen a lot of campaigns, a lot of joint efforts of civil society, of journalists, of other actors to advocate for these changes, I think that we are still not visible enough because we are very fragmented. Like a couple of days ago, I discussed same issues with YouTubers from Belarus, from Central Asia, and I asked them, okay, so do you know other initiatives, other bloggers, other people who are having the same problems, even from your own countries? Are you doing things together? And it turned out that no, they consolidated, they have their own group, but they don't cooperate with other groups that deal with the same problems. So I think that we are still very fragmented, and it's a global issue. We have here our specific regional issues, but like I said, they are based on the same global problems that everyone has with tech companies. Well, actually, a week ago, our, now it's X, not Twitter anymore, our X profile was just disappeared one day. We didn't know, like, we are a freedom of expression organization, and our profile simply disappeared. And we got it back, but only because there was a big media fuss about it, and also because we knew people who to contact. Still, we don't know what happened, and we didn't get any transparent response. Was it a mistake? Was it an algorithm? Was it, I don't know, some content we posted? We have no idea. And which is, of course, interesting, knowing that Elon Musk claims to be such a free speech advocate, and they banned the free speech organization for a day. So this is just one of the examples, because the problem is that we always need to know the right people in these tech companies. And then, just like some of you already mentioned here, you also have some contacts. It is not a systemic change. The fact that we each time need to contact a specific person in one of these companies and hope that this person will reverse the decision, it shouldn't be normal, and we shouldn't be okay with that. We should push for systemic changes, so that to have this possibility to reach out to them easily, even if we are not part of any coalitions, even if we are a small blogger journalist from the region that is not part of any bigger consortium. This is now non-existent because there is this big problem with lack of transparency. So my quick suggestion would be that, answering your question, that the dialogue is ongoing and never-ending, I would say. But also that perhaps we should do even more. Like, we should consolidate better. We should have really a huge coalition, and stop being that fragmented, because my organization is in touch with them, other organizations are in touch with them, and they keep telling us the same things. Perhaps if we finally had
enough time and resources and capacity, because it's not so easy. Someone needs to basically work full time just to deal with such a consortium. But perhaps if we finally managed to do that and really had a huge regional voice speaking to these companies, perhaps then these changes would be made more quickly. Yeah, thank you. Thank you, Joanna. We have 15 minutes before lunch. There were some updates. Були оновлення в програмі. У нас обід починається о 12:40. І це дає нам трошки. Це кавабрейк. Так, і це дає нам ще час ще поговорити. Але у нас є ще один спікер. І я дуже чекав цього моменту, щоб задати йому дуже питання. Софус, thank you for coming to us. Denmark is one of the leaders in promoting tech dialogue. You did try a lot. Yes. Really a lot. From, I don't know, you have your governmental institutional solutions, how to improve this dialogue. You have supported a lot of civil society. You're always there in all these dialogue formats. Tell us, please, tell us all, what does work? What does not? What kind of lessons can we learn? And if we want to do more, how? What should be the next, winnable goals? What should be the those very specific requests and very specific steps that we can take now so that improve the situation in which we all operate? Thank you so much, Roman, and what an easy question you end up giving me. I'm sure I will just tell you now, then we can all go to lunch and start unpacking things. First of all, I just want to say, my name is Sophus. I work in the Danish Tech Ambassador's Office at the Danish Ministry of Foreign Affairs. I'm extremely proud to be here, and the Danish government still full and wholeheartedly support the Ukrainian cause. So yeah, just a small message from my government. How can we deal with disinformation and its consequences? It's a question that we are extremely engaged in at the Danish MFA, and one of the things we've been working at specifically at the Tech Ambassador's Office is this multi-stakeholder dialogue where we bring civil society, academia, journalists together with the tech companies in dialogue, but also together with other governments to really try to push things. And I think, yes, the dialogue is ongoing and never-ending with the tech companies, but it's just as the technological development is also ongoing and never-ending, and you keep on seeing new twists and turns on also how the social media platforms work, where you keep on having need to have this conversation going. In the past year, I think artificial intelligence has become the big thing a lot of people has been talking about, and it's not without reason. In the beginning, it was the Pope who went viral in a puffer jacket, but like this artificially generated image. But we see in Ukraine every day how it is much more severe cases of AI spreading disinformation. And this is something that we need to work together to solve. And unfortunately, there are no adults in the room who can say how to deal with it. I think listening to the voices of civil society and journalists coming up with ideas, but also projects, working to find what's the best way to deal with it. Should we somehow be better to identify what is artificially generated? Should we use AI to our own advantage in regards to spread the news that we want to say? I think there was a great point earlier in the other panel about that you need to hear local Ukrainian voices in this conflict and the importance of that. And obviously, when you have a machine-translated article in Ukrainian translated into English, then some of the nuances can get lost in that translation. So I think there's also an incredible important work to actually build some translation tools that you as Ukrainians also feel are valid and are reliable to translate your news to spread out to the world, because that's incredibly important. Yeah, so, but in short, I think what we've been doing together with the IMS and Ukrainian partners
in establishing these roundtables is a good way to start. I think using the platforms we have whenever we can to engage with the tech companies and asking them the difficult questions, that is important as well. And also to have this maturity in saying that we can, on one hand, we can easily discuss all the structural problems with the tech companies and how the world is today, but we should also look at the low-hanging fruits. What can we actually achieve easily together with the tech companies, and how can we get them on board? And that is not the same as cooperating with them on some issues to not being able to criticize them on others. Yes. And yeah, thank you for bringing this point in, because this is really challenging in practice to keep this balance between criticizing them and cooperating with them. And I know that the partners sitting here who deal with tech, they know how it is. Because on the one hand, you need to keep good relations with the tech company, but on the other hand, you need to be very much critical to them. I have a question to all of you. I couldn't avoid it. But I know that everyone is interested to hear the answer to this question. What to do with Telegram? Женя? Софія? Я дуже коротко поділюсь останнім досвідом. Сподіваюся, що не останнім. Крайнім, так. Кілька тижнів тому колежанка в робочому чаті, який, як ми знаємо, як правило, включений, ТГ пише: друзі, нас плюс 7 тисяч в Телеграмі. Кажу: вау, це так супер. І в якийсь момент ми розуміємо, що органічно це зробити неможливо. Ми зайшли, подивилися, хто ці люди. Це були представники, це були араби переважно, палестинці, ноунейми, видалені акаунти і так далі. І ви, Романе, питали, що ми робимо в таких випадках. Звичайно, ми закрили доступ, в принципі, до додавання до каналу і мусили, уявіть собі, 7 тисяч людей почистити вручну. То що в нас із Телеграмом? Як отримати верифікацію у Фейсбуці? Це надзвичайно складно, і ми вже кілька разів пробували, щоразу відмовляли, а ми все, що говоримо про боротьбу з дезінформацією на локальних рівнях, то що робити з Телеграмом? Женя, я знаю, у тебе є рішення. Моя улюблена тема. Дивіться, ми, коли тут зацікавилися темою, як же ж все-таки модерація у Facebook, Instagram, YouTube, TikTok впливає на українські медіа, ми провели ціле дослідження з інтерв'юванням регіональних медіа, великих українських медіа і блогерів. Ми багато проблем там вихопили, я зараз не маю часу про всі з них розповідати, але дотично до теми Telegram. Одна з проблем – це те, що падіння трафіку в інших соціальних мережах, блокування, самоцензурування медіа приводить їх куди? В Telegram. І я вам більше того скажу, що не всі хочуть там працювати, тому що, якби нас, слава Богу, українці є свідомими, вони розуміють, що таке Телеграм, звідки ростуть ноги. Не всі, окей, але просто я кажу, що з медіа, які ми опитували, ми побачили картину, що медіа, які були змушені перейти в Телеграм, вони кажуть, що насправді ми б звідти пішли, якби була б альтернатива. І з хорошого така альтернатива зараз робиться. Це невеличкий спойлер. Українська компанія розробляє месенджер, називається Dialogs. Він ще не запустився, але його метою буде, власне, створити альтернативу Телеграму. Ми не можемо, я не буду агітувати зараз, тому що я сама ще не юзала, він тільки на етапі запуску буде. Будемо сподіватися, що він зможе забезпечити, власне, заміну, і що в нього можна буде перейти і комфортно працювати. Вони обіцяють там досить простий інтерфейс, всі можливі зручності and so on. Тож, але перш за все, що робити з Телеграмом? Поширюйте там свої персональні документи, не поширюйте там інформацію, яка потенційно може вам загрожувати. Це також до журналістів безпосередньо відноситься. Хочете з кимось перекинутися якимись важливими повідомленнями,
ідіть в інші месенджери, ідіть в Signal той самий. Я розумію, що Telegram, він дуже має френдлі інтерфейс, він дуже інтуїтивний, там можна взагалі не заморочуватися з контентом, тому що модерація, я не скажу, що нуль, але... Тобто ти пропонуєш почати з освіти юзерів? З освіти юзерів це безпосередньо, хоча направду, скільки років ми вже займаємося освітою юзерів. Скільки ми років розповідаємо про те, що Telegram створений росіянином, там серваки знаходяться в Дубаї, що дуже велика вірогідність того, що ФСБшники мають доступ до даних Телеграму, що вони там пасуть військових, вони реально виохоплюють дуже велику кількість. Я ще також підозрюю на те, що коли у Білорусі Лукашенко вирішив, що він легітимний, і почалися всі ці масові заворушення, власне, що звідки взнавали, де знаходяться люди. Через Телеграм, які вихоплювали власне соцслужби. Так що, якщо ви хочете лишатися в Телеграмі, то поки не існує якоїсь адекватної альтернативи, принаймні лишайтесь там безпечно. Я хочу, щоб Йоанна і Софус теж долучилися і сказали, але ширше, да? Бо це не тільки Telegram, є і купа інших технологічних платформ, які не є частиною діалогу, які ніколи не будуть частиною діалогу. А іноді вони створені для того, щоб поширювати, щоб бути рупором авторитарних режимів, як ВКонтакті, наприклад. Яка може бути позиція громадянського суспільства і демократичних урядів щодо цього? Yeah, so I hope I heard your question correctly. So what we do at the Danish Tech Embassy, where we are based in San Francisco, Silicon Valley, is that we obviously engage and we build networks with the tech platforms that are there, and then it is also that kind of a lack of better word, but social capital that we can use to reinvest in initiatives like the roundtable conversations. So this is obviously also something that we will need to continue to do. And also which is also something we're very aware of, that you keep seeing new social media platforms coming up, so also how to engage with them and reach out to them, and it can be difficult because startups, as you probably know, consist of very few people, so how to best engage in these networks, but this is an ongoing conversation. But do you think if, Moldova or Ukraine decide to, block Telegram, because of lack of transparency, lack of security, because every user can get an access to pornography, to advertisement of drugs or whatever there. Do you think that it will be taken legitimate from your point of view? I have no idea, to be honest. I cannot answer that. I'm sorry, it is because I don't know. That's why I'm provoking the questions that have no easy answers. I know that there is no easy answer. Joanna, what do you think about it? Well, yes, this is not an easy question. We, of course, not surprisingly, we never engaged, neither with Telegram, neither with TikTok. So I can imagine that for American tech companies that might seem a bit unfair because we keep pushing them, because we can have this dialogue even if it's not perfect and we have so many problems. But with them, it's at least it's existed. So I'm glad we can have at least that. And with other companies, it's never been possible, and we never even I think tried to do that. What was surprising to me, which is like what you mentioned, this lack of perhaps understanding among users that it's not a safe platform. Actually, I often heard that let's use Telegram because it's safe, and I never truly understood where does it come from, this
these opinions that it's saying. But I know it exists. So I know what you mean. That's a struggle to raise awareness about that in fact it's not safe, and TikTok as well. We have no idea what happens with the data there. My response would be like the only way now that we will see how this works is this, for example, what also was mentioned already. Regulation at the European Union level. Yes, if platforms are big enough, they will have to be also part of that. And I think for now it's the only way that where anyone will have any impact on their actions. But dialogue, no, not possible. Okay, but as far as I understand, legal regulations also has its own limits. Максим, what do you think of it? Я насправді хочу додати продовження до тез Жені і Йоанни, до тез Жені справді, що робити з телеграмом, переходити на інші платформи, які зараз почали активізувати аналогічні функції, за які Телеграм всі люблять, канали, тому що всі сидять там через канали і через ілюзію свободи слова. Побачимо, і набагато більше шансів достукатися до того ж WhatsApp в плані якихось шкідливих каналів, тому що WhatsApp є елементом інфраструктури мета, і відповідно інфраструктура модерації, яка є в мета, вона також буде принаймні частково, я так розумію, застосовуватися до WhatsApp. І треба подивитися, я цього не робив, але я переконаний, що в якихось community standards чи правила користування того ж WhatsApp буде прописано набагато більше, ніж просто заборона спаму і терористичного контенту з одним єдиним емейлом, на який ти можеш щось відправити в Телеграмі. Другий шлях – це регуляторка. Регуляторка, погоджуюся з Йоанною, є DSA, який якраз передбачає обов'язок онлайн-платформ, до яких, в принципі, Telegram відноситься, відкрити legal representation, тобто фактично призначити якусь людину на рівні держави, члена Європейського Союзу, яка буде репрезентувати платформу, яка доступна на території ЄС в відносинах з країнами-членами ЄС, і, власне, за відсутність впровадження цієї норми там є певні санкції, передбачені самим DSA, які в певних випадках можуть доходити до блокування. Наскільки блокування Телеграму може бути ефективним, це лишається питанням, тому що росіяни пробували, і ті, хто спостерігали за цим, бачили, як там лягало третина інтернет-інфраструктури довкола Телеграму як такого, але якщо в крайньому випадку такі заходи будуть застосовуватися за невиконання DSA на рівні Європейського Союзу, то в тої ж України фактично буде вибитий до певної міри останній елемент, який може стримувати від життя або принаймні спробу життя аналогічних заходів на нашій території, тому що ми самі пам'ятаємо, яка була свого часу реакція на ВКонтакті, Однокласники, Mail.ru і так далі, і побачимо, куди воно буде рухатися. Дякую. Наталія, хочу ще додати одна хвилиночка, тому що там вже кава хвилини. Literally 1 minute. I just wanted to say that in Belarus, Telegram has a quantum state. In one sense, it was a platform that actually helped to coordinate all the protests and communicate for all the protests and actually brought all the people together. And right now, because of the state, it is now considered to be unsafe because people are being arrested for using Telegram, for sending each other messages on Telegram with, for example, news content that is being extremist or terrorist. So it is a real quantum state, and I think for us, Telegram is what X is for the Western world. You cannot leave and you cannot stay. So it's a question that everyone has to decide for themselves. Дякуємо, друзі. Давайте подякуємо цій чудовій панелі.